Хто викине сміття лопатою по хребті? На вулиці Садовій на огорожі школи-інтернату вже протягом тривалого часу висить попереджувальна табличка. Так у Перечині борються із несанкціонованими сміттєзвалищами, що утворюють місцеві жителі. Вочевидь, погрози на жителів Перечина діють, адже сміття на місці майбутнього майданчика для твердих побутових відходів на вулиці Садовій немає, або ж його вже прибрали. Табличку із погрозами мають зняти, адже сміття викидатимуть невдовзі саме на цьому місці. Тут встановлять нові контейнери, такі ж, як на початку вулиці Садова. Взагалі, ми приблизно рік назад встановили перший такий майданчик тут на площі Народній, де багатоповерхові будинки. Спочатку люди не бажали там його встановлювати, але зараз, коли ми зробили, зараз дякують і задоволені всі, що є порядок із збором сміття. Таких майданчиків ми вже по місту встановили, десь 6-7. Нові майданчики для твердих побутових відходів і надалі планують встановлювати в місті, і таким чином планують не тільки зробити Перечин чистішим, але й економити кошти на паливно-мастильних матеріалах. Адже заїжджати за сміттям будуть невдовзі не до кожного додому персонально, а виключно на централізовані майданчики. Кожну суботу об'їжджають три машини, які має кожна машина свої вулиці. І збирається мусор. Потім все збирається, по мірі можливості вивозиться на Ужгород на сміттєзвалище Барвінок. З ними заключений договір на утилізацію. Є додатково площадки, де є багатоповерхівки, і там два рази на неділю все вивозить. Сьогодні ж місцеві жителі на роботу комунальників не скаржаться. Кажуть, сміття вивозять систематично. Забирають кожну суботу, вранці ми виставимо, відразу прийдуть і заберуть. Рано вивозять, з тим нема. Обіцяли нам там ящики покласти, машини поклали. Возять сміття як? Машина, а заїжджає кожну суботу і забирає. І вартість послуги вивозу сміття ще більш-менш доступна, кажуть місцеві. Комунальному підприємстві «Комунальне місто Перечин» обіцяють поки не піднімати ціну, аби уникнути заборгованості місцевих жителів. Населення саме нижчий тариф на Закарпатті – це 5,08. За словами комунальників, контролювати роботу неважко. Набагато складніше привчити до ладу пересічних громадян і вчити їх бути цивілізованим. Адже сьогодні ментальність у багатьох не дозволяє донести сміття до найближчої урни.